Так, всем привет. Сегодня зроблю видео на обзор своего микрофона петличного, який, в принципі, поможе мені вивести звук моїх відео на новий рівень. І трошки розкажу, чого мій вибір упав саме на цей петличний мікрофон. Перемоніторив кучу всяких різних сайтів, відео на Ютубі. І поняв, що це дійсно, ну, той варіант, який мені підходить, так як мої відео будуть не просто я буду сидіти там за столом і розказувати якусь чуш, а буду показувати якісь свої тренуваки, в процесі щось робити, розказувати. І мені саме перше, що я вибрав цей мікрофон, в нього кабель йде 6 метрів, так як зараз можливості немає в мене купити собі там на блютусі безпроводний петличку. А цей варіант більш-менш доступніший на даний момент для мене. І перше, із-за чого упав вибір на цей мікрофон, це іменно із-за того, що довгий кабель. Другий момент, який мене переубедив його купляти, це то, що він підходить і для смартфонів, і для камери. Тобто є перспектива росту. Тобто тут переключатель, либо смартфон вибираєте, либо либо смартфон, либо камера. І ще момент, тобто вже він получається просто підключається до смартфона, і він, ну, не треба ніякої там другої програми, там чи диктофона якогось, щоб записувати окремо звук, а потім вставляти відео. Тобто ти просто знімаєш відео напряму і пишеш звук одразу у відео. В принципі, це, ну, мене теж устроїло, так як не хотілося це ж гратися з цим монтажом і так далі. Тобто, по суті, можеш там засняти якесь відео швидше і не паритись потім з монтажом. Так. Ну, це, в принципі, все, що я, на що, що мене його переубедило. В принципі, ціна качество ще. Тобто, дуже багато позитивних відгуків про цей мікрофон і так далі. Зараз, коротше, покажу, що входить в його комплектацію, як воно, в принципі, приходить. Коробка, типа, знак качества, що не підроблять. Тобто, поставляється він ось такі коробочці. Дивимося, зараз розпакую. Так, постачається він в такій комплектації, скажімо так. Мікрофон, кабель, приходить отакі сумочці. Боя. Кожана. Інструкція, в принципі, якою, мабуть, ніхто не користується. Можна вона в декількох язиках. Ну, все понятно. Дві наклейки йде. Я так поняв, що це просто якась шня, кому не потрібно. Ну, тут дві наклейки йде, боя. Потім йде переходник. Ну, от, переходник. Батарейка. Сама петличка. І вітрозащита. Я не міг поняти одного моменту, для чого це. А тут, оказується, є переключатель на смартфон чи на камеру. Тобто для смартфона ти просто вниз, а для камери переключаєш вверх. Надо не путати цей момент, бо якщо ти включиш смартфон і включиш камеру, то він не буде робити. Тут обов'язково внизу і тоді до смартфона. І для того, щоб він робив у камері, він розкручується і туди вставляється оця батарейка. Тобто, отак, виходить, розкручується, і туди вставляється ось ця батарейка. Це, типа, так, мікрофон питається від цієї батарейки. Ну, це тільки коли в камері вкладаєш. Коли ти вкладаєш його в смартфон, то батарейки не треба. Тобто, я коли записую свій звук, то, ну, я не включаю туди, ну, не вкладаю батарейки. В принципі, така комплектація, качество, ну, в принципі, доволі таке неплохе.
Доволі внушає довір'я. Кабель грубий, довгий. Перехідник є. Вітрозащита є, підлічка є. Та ще й наклейки вам вдогонку. Ну чим не топ за свої гроші. Стоїть він реально понти там гривнів 300-350. Але він реально, ну, записує звук не хуже, чим дорогі аналоги. Даже вони, ну, то есть він їм не конкурент, хоча цей мікрофон тим дорожчим. Але він, ну, записує звук не гірше. Тобто на перших етапах, поки нема можливості купити Bluetooth підлічку, то це топ за свої гроші. Це самий, ну, лучший варіант для на перший час, це кращий вибір за свої гроші. Ціна, качество. Це про цей мікрофон. Всім дякую за увагу, всім до побачення.